якщо будуть прийняті зміни до Конституції щодо децентралізації, то у нас об'єктивно зміниться в цілому система управління в регіонах. Але на даному етапі нам необхідно, щоб обласні державні адміністрації, районні державні адміністрації, виконавча влада на місцях була владою, щоб голови адміністрацій займалися роботою в тих областях, де їх призначили, а не туристичними поїздками. Щоб керівники областей і районів працювали безпосередньо з громадянами країни, так як вони представляють виконавчу гілку влади. Подаються урядом, призначаються главою української держави. І люди сприймають владу через кожного голову адміністрації, чи то району, чи то області. І щоб нова структура адміністрації відповідала новим економічним, соціальним і політичним реаліям.